Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні об 11:00 відбудеться всеукраїнський радіодиктант Національної єдності. Щороку ця подія приурочена до Дня української писемності та мови, які відзначають завтра, 9 листопада. Текст радіодиктанту звучатиме на хвилях першого каналу Суспільного радіо «UA Українське радіо». Його читатиме Олександр Авраменко. Журналісти «UA Тернопіль» цього року писатимуть його спільно з представниками 6 національно-патріотичних організацій області. В обласній бібліотеці повідомила продюсерка «UA Тернопіль» Зоряна Биндас. Місце обрали тематично, запропонували директорові бібліотеки, він погодився на цю ідею. Запросили до написання представників національно-патріотичних організацій, і вони завтра разом з нами писатимуть диктант у залі на другому поверсі. Насправді в залі там поміститься десь до 30 людей, то це будуть представники Пласту, Молодіжного націоналістичного конгресу, Спілки української молоді та інших організацій, а інших ми запрошуємо приєднуватись онлайн, тому що у нас буде трансляція на сторінці телеканалу UA Тернопіль. Крім того, наші колеги, працівники UA Тернопіль, Українського радіо Тернопіль, вони будуть писати теж диктант, але зроблять це в приміщенні нашої телерадіокомпанії і також в студії радіо. Минулого року працівники Тернопільської філії Суспільного писали всеукраїнський радіодиктант Національної єдності разом зі студентами-іноземцями, які навчаються в обласному центрі, повідомила продюсерка UA Тернопіль Зоряна Биндас. Радіодиктант проводять уже в 19-те цього року. Перевірити його можна буде за 15 хвилин після його прочитання. Текст оприлюднять на сайтах Суспільного мовника UA Українське радіо та UA Суспільне мовлення. Після завершення диктанту учасники зможуть надіслати свої роботи електронною поштою на адресу rd@nrcu.gov.ua, щоб взяти участь у конкурсі на найкращу роботу. Це потрібно зробити протягом 15 хвилин з моменту закінчення акції, тобто до оприлюднення тексту радіодиктанту. Для 35 дітей-сиріт і напівсиріт проведуть майстер-класи, подарують продуктові набори до Дня молитви за сиріт. Захід відбудеться у Карітасі в Тернополі, повідомила соціальна педагогиня Карітасу Аліна Муц. Організовуємо для них, ну, спочатку буде молитва за дітей-сиріт, після цього будуть такі розважальні заходи. Це будуть різні майстер-класи, будуть залучені наші вундеркіндер-свято, шоу для тих діток, розважальна програма, і, ну, звичайно, гостинці і солодкий стіл. День молитви за сиріт проводять з 2012 року. Щороку в другу неділю листопада, повідомила Аліна Муц. 23 пенсіонери та школярі у Тернопільській 13-й школі плетуть маскувальну сітку для українських військових. Акцію організував благодійний фонд «Порядок, відповідальність, справедливість». Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. Ми знаходимося в загальноосвітній школі номер 13. Тут сьогодні плетуть з 15-ї години 7-метрову сітку. Волонтери кажуть, що справляться за кілька днів. Каркас ми зробили самотужки, сітку нам присилають, оці ленти нам приносять люди, списані речі, якісь непотрібні вдома, простині, пододіяльники. Усе, що може бути такого білого кольору, так більш-менш, може бути сіренького такого, таке, щоб вже воно в природі виглядало досить природно. Плетуть маскувальну сітку 23 пенсіонери. Тарас Гудима вперше долучився до акції. Каже, що робота для нього не складна. Нам розказали от коротко таку технологію. Значить, по тих ромбиках водити довільно, так, щоб вони не перехрещувалися, щоб не були дуже важка, оскільки може бути чи дощ, чи сніг. Ось. Ну і, значить, зовсім візерунок має бути не обов'язковий такий, як ромбики, а в різних напрямках. Ну, що тут, технологія дуже проста, переселяєш. Тоді, коли кінчається в тебе ця заготовка, береш другу, в'яжеш вузол, і таким чином от, виходить тоді, в цілому виходить маскувальна сітка. На перерві до волонтерів доєдналися учні 3-го В класу. У нас зараз перерва, я хочу допомогти нашим військовим. Це я вперше роблю, і мені це сподобалось. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За словами Юлії Шацьких, наступного тижня маскувальну сітку відправлять на схід України. Це вже друга сітка, яку сплели волонтери фонду разом з тернополянами. Першу виготовили наприкінці жовтня у другій школі Тернополя. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.